але ми маємо можливість бачити тих людей, які приїжджають, які злякані, які зранені, зболені, і ну, їх неможливо розрадити. Displaced people, and there are a lot of capellans. Знаєте, мусить армія чимось воювати. Якщо ми не можемо зупинити якимось чином переговори, ми бачимо, що жодні переговори не діють, не спрацьовують. Тобто це чоловік, який керує там, він не піддається на жодні умовляння, він, я не знаю, чим він керується, але він виступив проти всього світу. Вийшло, що ми вчасно, ми тільки два дні сиділи в погребі, тому що було бомбардування і наземні бої. Наземний бій – це куди попаде. Моїй мамі 68 років, вона дуже хоче додому. Вона не йме віри того, що в неї вже майже немає дому, немає будинку. В нас в селі зносили вулиці танками.